Олександр Караваєв виступає за збірну України з 2015-го, провівши Лео у частку зі своїх 48 ігор у статусі гравця Динамо. Вінгеру вдалося оформити 4 голи у синьо-жовтій футболці. Вперше Вінгер забив у 2018-му в товариській грі з Японією. За рахунку 1-1 Олександр підхопив м'яч на вході у штрафний майданчик та смачно приклався до нього, здобувши для України перемогу. Наступного голу довелося чекати майже 4 роки. Олександр вразив ворота Емпорі у благодійному матчі у травні 22-го. Після удару Яремчука і сейву кіпера Караваєв добив м'яч у сітку. Втім, через неофіційний статус гри цей гол не увійшов у реєстр. А ось у червні Караваєв таки забив другий офіційний м'яч, долучившись до розгрому Вірменії у Лізі Націй 3-0. Він забив другий з голів. Вінгер Динамо виконав простріл з флангу. М'яч рикошетом повернувся назад, і Караваєв з льоту пробив воротаря вірменів. Вібет – офіційний партнер Динамо. Останній же свій гол гравець Динамо оформив у зустрічі з Північною Македонією в рамках кваліфікації Євро-2024. Україна вела в рахунку 1-0. Олександр з'явився на полі на 87-й хвилині і в компенсований час виконав крутий забіг по флангу і несподівано приклався до м'яча з дальньої відстані. Справжня хвилина слави для вінгера киян. Хоча